Ждем, когда они... Пробиття відсутнє при трьох попаданнях цей зварювальний шов. На сьогоднішній день ми дефектів ніяких не виявили. У нас шов нормальний процес, нормальний робочий процес, який організований згідно наших технологічних процесів. Виявили пан Згурець, який написав ту статтю, який приподніс ці доробки як тріщини, яких нема на сьогоднішній день і не було.